Прес-служба компанії «Вода Донбасу» повідомляє, що з кожним днем водопостачання населених пунктів ускладнюється. Фахівці ДТЕК «Донецькобленерго» і їхнього підприємства все ще не можуть виїхати на насосну станцію першого підйому Південно-Донбаського водогону для відновлення ліній електропередач через триваючі бойові дії. З цієї ж причини немає можливості приступити і до ліквідації пошкоджень магістральних трубопроводів. Тим часом багато питань у мешканців міста виникає стосовно долі 30 мільйонів гривень, які Кабмін виділив Донецькій облдержадміністрації для капремонту насосної станції першого підйому у Карлівці. Де сьогодні ці кошти, очільники на місцях сказати не можуть. Ці 30 мільйонів або не дійшли, або їх не було. То есть на данный момент мы не можем ответить на этот вопрос, поскольку там в конце года принималась масса решений, кто же конкретно будет осваивать эти деньги. Вода Донбасса, либо МЧС, либо еще кто-то. Но так тогда этот вопрос не нашел решения в конце 2014 года. Было громкое обещание кандидата в народные депутаты, что он дает 2 миллиона. Вы же понимаете, что они не пришли туда. Поэтому этих денег там не было. И, извините, Киев пообещал и дал, я вам скажу, и дал 20 миллионов. Но он дал какого там, 25 или 28 декабря? Вы же понимаете, заканчивается финансовый год, и на этом все. Значит, на сегодняшний день судьба пока неизвестна Карловского водохранилища. И думаю, пока она не будет с теми событиями, которые вблизи Карловки. Нагадаю, що рішення про фінансування прийняли під кінець бюджетного року. Тож часу, щоб освоїти виділені гроші, фактично не було.